Проінспектувати будівництво об'єктів інфраструктури, зводити які почали завдяки пропозиціям та побажанням молоді, взяти участь в робочій нараді та відчути себе причетними та відповідальними за подальший розвиток громади. П'ятеро учнів стали учасниками проекту «День з міським головою», який реалізується в Балтській громаді вже другий рік та був ініційований молодіжною радою при Балтській міській раді. Ця ініціатива набула популярності в шкільному середовищі, і тепер учні з усіх шкіл громади можуть провести один день разом із владою міста. Під час особистого спілкування з керівниками громади молодь може дізнатися цікаву інформацію та висловити свої думки, погляди та пропозиції. За два роки реалізації молодіжної ініціативи в кабінеті голови Балтської міської ради побувало немало учнів з міських та сільських шкіл громади. Щоденна праця в управлінських кабінетах, як правило, залишається непоміченою, але дуже важливою для життєдіяльності громади. Саме з цією роботою і мали можливість ознайомитись учні. У нас продовжується реалізація молодіжних ініціатив. Сьогодні молодь Балтської об'єднаної територіальної громади проживає один день з міським головою. Почався робочий день міського голови апаратною нарадою з працівниками соціального сектору, обговорення планів роботи на 2020 рік, потім зустріч з працівниками культури об'єднаної громади і виїзд по соціальним об'єктам. Нам надзвичайно приємно бачити, що наша молодь активна, молодь готова до змін, готова до участі в прийнятті важливих рішень. В такі дні міський голова Сергій Мазур повністю належить юним жителям громади. Розповідає, показує, спілкується. З самого ранку в кабінеті голови людно. Як завжди обговорюються найважливіші питання щодо життєдіяльності громади. На апаратній нараді присутні спеціалісти соціального сектору. Обговорюють питання щодо соціальних програм на 2020 рік та затвердження кошторису на їх виконання. Першою доповідала Наталія Товстуха, начальник відділу сім'ї, молоді та спорту Балтської міської ради. Посадовець детально проаналізувала всі проекти, які мають бути реалізовані у 2020 році і в яких має бути залучено якомога більше дітей громади. Покрова 2020 традиційно, коли приймають участь наші школи, Козацько-скаутський вишкіл, літні табори для юнацько-патріотичного спрямування, гайдашник село Перейма. Тобто виїзди, ну, в село Перейма також плануємо з таборуванням. Пласт в наступному році може розвиватися зовсім другим форматом. Сільські школи, ячейки, і у всіх трьох городських школ повинні бути ячейки. Це суми реально мало. Сергійович, вони написали свій план на 120 тисяч, і він доволі такий реальний. Вони прописали ряд заходів, там їх порядка, по-моєму, 20. Їх заходи не тільки тут, де Перейма. Дивіться, інформаційні, це форуми, фестивалі, тренінгова робота, де іменно будете ознайомлюватися з напрямками діяльності. Але для мене вопрос розширення ролі Пласта в шкільному житті. Дивіться, просто принципіально. Так, як пішли молодіжні ради, от нове направлення, це Пласт, який заходить з точки зрення і туризму, з точки зрення історії, культури, патріотизму, їхніх екскурсій по всій країні. По Пласту, якщо ви вже давали доручення організувати зустріч з представниками цього напрямку, тому я так думаю, коли у вас там буде вільний час, ми їх запросимо, і вони тоді вам добре. Добре. От поїздки Пласту, наступний пункт включений, Віфлеємський вогонь миру, це дуже така цікавий захід. Участь у Вертепфест Харків, в січні вони планують поїхати в краєві вишкіли на протязі наступного року, день першої пластової присяги у Львові. Наступний розділ величезний такий із затратний, створення умов для доступної якісної освіти, інтелектуального самодосконалення молоді, підтримка творчо обдарованої молоді. Сюди у нас входить премія «Талановиті молоді». В цьому році ми підійшли по-новому. Всі діти, ви знаєте, що щороку вручаємо стипендію міського голови талановитим дітям, які приймали участь і зайняли призові місця в олімпіадах, манах і так далі, обласного та всеукраїнського рівня. В цьому році ми підійшли по-новому, тому що ми зробили виплату цю в залежності від досягнень. Тобто, якщо в дитини одна перемога, вона отримує одну суму. Якщо дві, три, чотири і, там, наприклад, друге місце на всеукраїнському конкурсі, понятно, що це набагато важче, ніж в обласному конкурсі зайняти третє місце. Тому кожна дитина отримує кошти в залежності від своїх певних досягнень.
Це стипендія талановитим дітям. Премія талановиті молоді – це дорослі від 19 до 35 років. В 10 номінаціях на День молоді подають різні установи, різні заклади. Також засідає комісія, комісійно призначає цю премію. Я думаю, що було б цікаво, да, бачила, така практика є, діти у нас дають ЗНО. І було б цікаво, я думаю, що да, змотивувало б дітей. Ті, хто дав гарні результати по ЗНО, і два роки до них готуємося, даємо премію. Так, так. Да, так. Премія значна, там, наприклад, від 190 до 200 балів дитина отримала, чому б її не преміювати. Один із пріоритетних напрямів роботи Балтської міської ради – це підтримка молодіжних ініціатив. Молодь Балтщини займає активну життєву позицію, втілює в життя власні ініціативи та долучається до роботи разом із міським головою. Цікавиться розвитком рідного краю. І ці проекти та ініціативи знаходять підтримку у міського голови. Молодіжні ініціативи стають пунктами в плані роботи Балтської міської ради та першочерговими до виконання. Заступник міського голови Валерій Желіховський наголосив, що надалі заплановано провести зустріч з ініціативною молоддю Балтщини від 18 до 35 років, поспілкуватись, почути всі пропозиції та якомога більше молоді залучати до життя міста та громади. Ми озвучували ініціативу, вона була підтримана вами з приводу можливого формату зустрічі з тими, хто 18-35, так як ми молодіжну раду. Ми список зараз допрацьовуємо, пам'ятаєте, у нас зустріч в цьому році. Ми думаємо, що дещо там у нас зміниться, деякі прізвища, вони з'явились хороші молоді люди. Там, наприклад, Набілино, да, ми побачили на учителів. І їхні ініціативи, які можна буде реалізовувати, ну, принаймні, ми такий формат зустрічі готуємо. Підтримуємо і фінансуємо. Да. Добре. Що нового? Ну, я думаю, що було б цікаво, да, бачила, така практика є, діти у нас дають ЗНО. І було б цікаво, я думаю, що да, змотивувало б дітей. Ті, хто дав гарні результати по ЗНО, і два роки до них готуємося, даємо премію. Так, так, да, так. Согласовано. Премія значна. Наприклад, від 190 до 200 балів дитина отримала, чому б її не преміювати. Так, наступне. Реалізація локальних ініціатив молоді – це величезний блок, але я включила сюди тільки затратну частину. Сортування сміття, мотиваційний характер можуть носити, ну, тобто на що можуть піти кошти з нашої програми. На сьогодні ми працюємо над виготовленням екосумок, спілкувалися вже з… Ну, це результати молодіжної ради. Так, це молодіжні ініціативи, вони запропонували, ми спілкуємося, там молодь пропонує логотип певний на ці екосумки, вже підібрали тканину, ну, закупимо, пошив. Потім... Хорошо, і плюс міста для продуктів харчування в супермаркетах і магазинах. Так, соціальна поличка, підготували листи, от з дітьми спілкувалися, роздамо листи. У нас ситуація така, ми роздали всім календарі, ми розбили по хронології, у нас була молодіжна рада, діти ці календарі отримали, вони проговорюють у себе в школах, тільки що я піднімався на нараду до директорів, і теж ми роздали їм календарі, я попросив, щоб вони сіли разом з дітьми і подумали, ну, в частині участі і реалізації, щоб у кожного було і в адміністрації школи, і в молодіжної ради. Є проєкти, які у нас мають затратну частину, а є проєкти, які не мають затратну частину, тому ми зараз говоримо про затратну, а всі інші проєкти рухаються, календар чітко визначає, що коли має відбуватися. Окремим пунктом розглядався спортивний блок «Життя Балтської громади». Окрім вже діючих програм та проєктів, в програмі розвитку спорту на 2020 рік передбачено безліч нових, які будуть реалізовані після будівництва та відкриття нових спортивних об'єктів. Наступний напрямок величезний, да? Це спорт. Рік спорту у нас був у 2018 році, але ж він продовжується. Планових заходів спорту. Це без спортивного клубу «Балта»? Це без спортивного клубу. Більше 120 заходів на протязі всього року. Не враховуючи, я можу ще, в принципі, достати ще отаку кіпу того, що це саме головне, це тільки вершина, не враховуючи от просто всього, що потрібно організувати, фінансово забезпечити і зробити. Є пропозиція в цьому році більше акцентувати наше сільське населення до інтеграції громади, спортивного життя громади. Да. Ми вже запропонували, вже були заходи в цьому році, ми виїжджали на Кліврізь. І хочемо, щоб ви підтримали, що наступного року такі заходи більш насищено в кожному селі зробити. Їх треба от сюди описати. Пласт, воркаут, шкільна ліга і все інше. У нас є інтеграція через шкільну лігу, є інтеграція через спартакіаду сіл, але ми хочемо усилити позицію. Клас.
все, що можна туди перенести, там шахмати, настільний теніс, то можна провести в будь-якому селі. Пане Любовне, школі, ми поїдемо в селі проведемо. Тому поки трошки. Може, в межах там, в рамках дня села, може окремо. Ну, це вже як за графіком. В планах є таке, що охоплювати. Принципіальна позиція. Ми максимально робимо акцент на інтеграцію сільського населення, так. В загальноспортивні заходи громади. Саме виїжджаємо туди і там вже це організовано з учителями. Мета в кожне село громади. Ну і крім цього, можна проводити кущові заходи, наприклад, якщо брати на там, де в нас є географія, Сараженка, ключова Сараженка, а ті села туди з'їжджають. Казавська критна посада, гульмани виїжджають. І окрім цього ще залучення сімей до спорту. Так, з тих речей, які будуть нові, це точно спортфемілі. Тобто це для середньої школи буде захід, де будуть брати участь сім'я, якщо у нас дошкілі є. Якщо я правильно розумію, у нас є малі Олімпійські ігри, так. У нас є Олімпіада серед середньої школи, у нас випали перший, четвертий клас. Ну, у нас випали сімейні заходи для дітей, взагалі загальноосвітні. Вони не те, що випали, ми їх не планували. Ми до цього вже доросли, ми будемо планувати. Є хороша практика в другої школи, вони в Красному Яру проводили свої заходи, де брали участь батьки дітей. Це захід раз в год, це однозначно мало, навіть для школи. Добре, ми тоді додумаємо, щоб якісь були етапи відбіркові на рівні шкіл. Я вважаю, не так треба робити. Їх треба робити в 4 сезони. Є осінь, це одне, є зима, це сані лижі з сім'єю, є весна, це те, що зробила друга школа і ряд інших шкіл, є літо, це сьогодні походи, але в рамках школи і сім'ї. Сім'ї, да. Не в рамках наших велопоходів. Школа організовує, ми обезпечуємо, ми купляємо, даємо, і школа виїжджає на соревнування. У нас сьогодні є хороші бази. Шипот у нас сьогодні в Бензарях, там і озеро, і Терниця, і вода, і все. У нас є сьогодні перейма. У нас, в принципі, є вже ті ж самі пасіцели, у нас є та сама Харитинок. І школи ми інтегрюємо туди, і школа з сім'єю беруть і роблять спортивні уікенд. На день з ночовкою, без. Не враховуючи тих процесів, які робляться. Пишемо це новий план. В селах, де школа, батьки і діти роблять свої заходи. 4 рази в рік. Зима, весна, осінь, літо. Із того, що буде точно нове, відновиться 7+1, це футбол. Да, ми будемо брати в чемпіонаті України по футболу ветерани 50+. Угу. Тобто є команда, яка вже показала, що вона може досягати результат. І є цілий ряд напрямків, які у нас будуть реалізовані, якщо у нас буде завершення нашої матеріальної бази. Да. Скейт-парк, зрозуміло, да? Ми його дотягнемо, тенісний корт дасть нам можливість. Баскетбол ми можемо проводити, стрітбол, якщо ми зробимо майданчик. У нас настольний теніс вже виріс до такого ступені, що в рамках першої школи йому явно тісно. Тим більше у нас є фахівці, є база, є попит. У нас дзюдо переросло після того, як Андрій Цебрі включився. У нас там 60 дітей, попит є, вони вже не поміщаються на базі УПК. І у нас є проблема шахово-шашкового клубу, які мігрірують з ветеранів в ЦПТ. ЦПТ зараз вони в бібліотеку діти займаються. Тобто вони поки що везде приймуть. На перспективу, ну я не знаю, варіант не варіант, треба додумувати. Ми, наприклад, думаємо, якщо ми побудуємо публічну бібліотеку, то в бібліотеці на Пролетарській би помістились би реально всі. І дзюдо, і теніс, і шахмати, і шашки. І може бути база для Пласта. Але це, ну, як просто бачення і пропозиція, ну, а можливо, якісь інші варіанти. Найбільш цікаво старшокласникам було дізнатись про перебіг робіт майбутніх скейт-парку в Комсомольському сквері та на санно-лижному спуску в інвалідському саду. Тут шкільна молодь буде мати змогу не лише відпочивати, а й проводити спортивні змагання та патріотичні ігри. До речі, нову назву «Зона відпочинку» Сергій Мазур запропонував придумати молоді. Хочу нормальне розуміння названня Комсомольського парку і інвалідського парку. Враховуючи, що ці два парки заходять в новий етап свого життя, то при всій любі поваги до назви ці процеси потрібно вивчити. З точки зору нашої історії, культури, етнічних процесів, релігійних і з точки зору того, як ми його бачимо завтра. Обговорювали цього дня і питання медицини. Станіслав Чорний, начальник відділу охорони здоров'я, детально проаналізував програму розвитку медицини на 2020 рік. Деякі питання потребували уточнення та обговорення. Ми на 2020 рік зберігаємо всі програми повністю, які працювали в Балтській об'єднаній територіальній громаді в системі первинної ланки. Перше. Плюс ми інтегруємо процеси якості медицини в ті сільські ради, які сьогодні є в районі, але де ми маємо систему управління первинки і починаємо заходити в процеси, пов'язані з підвозом, з до
укомплектуванням припускної компанії, з якістю. Ми починаємо більше інтегруватися в 2020 рік в ту систему первинки, тому що ми трошки змінили вектор на центральну районну лікарню, яка є. Тому тут сьогодні давайте проговоримо тільки то нове, що нам потрібно, тому що те, що працювало 16-го, воно працює далі, плюс ті програми, що ми доповнили, вони дофінансовуються на 2020 рік. І я дам доручення нашому фінуправлінню. Давайте зараз проговоримо про то нове, що потрібно. Туберкулін. Ми реально можемо це робити з перерозподілу в 2020 році. Тобто це не січень місяць, тому що все рівно це буде весна. Вона робиться двома частинами. Половина робиться весною туберкулінної діагностики, половина робиться саме більше осінню. Тому ця сума в 2020 рік повинна війти, але вона повинна війти в програму 2020 року і не більше. Тобто вона це не стоїть питання зараз. Наступна позиція – це безкоштовне забезпечення амбулаторного лікування. Ми завжди його ставимо… це протезування клапанами. Питання в тому, що в нас є залишкові зараз кошти, і, на жаль, можливо, буде повернуто, тому що препарат Сінкумар він вийшов із реєстрації, і ми зараз чекаємо його реєстрації. Реально ми повернемо ті кошти, які ми не використали, варфарин у нас є, а Сінкумар повернемо, і але поставимо програму на наступний рік десь на квітень. Це охвата? Так, цієї суми достатньо буде, і вона піде. Реалізація безкоштовного підвозу. 100%. На сьогоднішній момент у нас було заплановано 40 тисяч від громади і 20 тисяч від району. Зараз виказ оплачено вже 16, є реєстри на 15, тобто ми маємо 31 тисячу, і до кінця місяця буде 9 тисяч, думаю, що... Тобто, в принципі, ми війдемо. А як ми возимо жителів району? За направленням сімейного лікаря, А як іде виконання? Із 20 тисяч. З району є, якщо не помиляюсь, там біля 8 тисяч. Ну, це мало, значить люди не знають, що можна їздити. Ну, вони в 3 рази менше їх, чим наших жителів. Ну, якщо із 28, а там 30. Просто ми раніше стартували. І пізніше там була проблема. Спеціальна позиція. Люди знають, лікарі знають, яким чином запропонувати. Ми наголошували їм, що... Великий момент, хорошо. У кожній сільському ФАПі амбулаторії при вході висить, що люди можуть безкоштовно їсти. У мене пропозиція – це не продаж білетів. Це право доктора і обов'язаність доктора видати йому білет. Так, і написати. Ні, якщо він приходить, каже, слухай, дай мені талон на проїзд. Я поїду, бачу, куплю картошки. Ні, тому ми все-таки строїли більше систему в частині того, що лікар повинен, якщо він припоїхала людина і без білета, це вже наш менеджмент, як вичислити його і отримати по шиї доктору. Тобто тут цей варіант. Я говорю за те, що кожен, хто заходить, він розуміє, що якщо його сімейний лікар направляє до кінця слідуючої неділі у всіх ФАПах, ФП і амбулаторіях, таку відкриваєш двері, а воно прямо перед тобою стоїть. Написана інформація. Якщо є направлення сімейного врача на другий рівень, це центральна районна лікарня, ці послуги оплачує Балтський центр. За направлення сімейного лікаря. Так точно, ми ж понятно. Якщо у нас просто температура і нам треба, то це зовсім інше. Прошу це підтримати на наступний рік, олійником працюємо нормально по всій території. Але при всій ситуації, в кінці следующого тижня, ви мені це доложите. Хорошо? У всіх. Відкриваєш, заїжджаєш в Гербіно, відкриваєш, а там висить. В обжилі. От такого висить. І останнє, це виділена орієнтовна сума на інсуліни. На жаль, декларувалося перший квартал 2020 року, що буде тільки за рахунок медичної субвенції через область на нас. Дивлюсь, що в проєкті постанови Кабінету міністрів, яка проголосована, вчора вони проголосували, але його немає, написано 1.07. Тому вероятність велика в тому, що ми будемо дофінансовувати. В цьому році до суми 870 тисяч гривень, які плюс додавлено ще кошти з відрайонного центру, який був перерозподілений, там 50 чимось тисяч додавлено. Ми додавили своїх 500 тисяч гривень. Ми більше півмільйона дали. І зараз ми розуміємо, якщо така сама ситуація буде... Ми дали більше півмільйона гривень на інсулін для людей, які мають. І про це, в принципі, теж ніхто не знає. І держава по цьому поводу... І це ми виконуємо функцію держави. Так. І ця функція мала бути перейдена в Національну службу здоров'я України з першого квартала. На жаль, в проєкті постанови хочу побачити реальну постанову. Вона буде, звісно, сума буде не 80, вона набагато буде більше. Тому я буду просити це вже чуть скоригувати, коли ми будемо затверджувати програму. Ви розуміли процес, так, сьогодні, якщо вам дуже просто. Ви прийшли додому, зробили уроки, отримали 12 балів, відпрацювали сутки. Приходите додому, приходите на урок, а вам кажуть, 12 балів поставлені тобі. Не хватило.
Та як? Ну це ж я їх заробив. Вони кажуть, ні, а це я тобі поставив. От, в принципі, таке з інсуліном. Це той напрямок лікування, де люди, які мають таке захворювання, зобов'язано фінансувати державу. Держава дала чуть-чуть далеке. Є місцеві ради, хай беруть, фінансують. Є об'єднані громади, хай беруть і фінансують. Об'єднані громади, хай фінансують. Інсулін, туберкульоз, зубопротезування, підвіз, відрядження, транспорт, утримання доріг, комунальну сферу, комунальні платежі, утримання 50% шкіл, утримання медичних закладів. Ви ж громада, ви беріть собі. Дайте нам доходи. А ні, доходи ми залишимо в себе в державному бюджеті. Як варіант по цій програмі ми готові її винести на цю сесію, яка буде 4-го. Є проект рішення, який підготовлений, додатки з вами погоджені. Ми можемо з Лесією Віталіною погодити суми, ну, які можуть бути, і ми її винесемо. Простіше буде потім внести зміни ще в одну. Я думаю, ще так, в одну. Ми на сесії програму затверджуємо. Проставляємо ті кошти. Ми програму затверджуємо, прописуємо планові кошти, які є, в залежності від обсягу фінансування і процесів бюджетних 2020 року, ми дивимося, як ми максимально забезпечуємо процеси охорони здоров'я для жителів Балтської громади. Так, тому що варіант такий, це питання таке критичне могло бути. Доїзд, січень, лютий, березень, щоб ми розуміли, не підставили своїх і себе. Однозначно. Критично може бути лабораторія, яка може бути тут, а можливо це буде в бюджетній програмі з Лесією Віталіною погоджую. Ну і, а в принципі, всі інші питання, це ті, що питання, які будуть планово за рахунок коштів перевиконання чи залишку бюджету. Це согласовано, це забираю, почитаю. В цьому році в нас фінансувалися по програмі захисту турбота такі напрямки. Це матеріальна допомога тим людям, які потрапили в складні життєві ситуації, вони малозабезпечені і потребують допомоги. Ми надавали допомогу на лікування людям. На даний час у нас отримали таку допомогу біля 200 чоловік. З мешканців на загальну суму 300 тисяч гривень. Да. Сюди також входила допомога на поховання, там біля 30 чоловік. Сума допомоги складала 1200. На 2020 рік у нас заплановано по програмі 360 тисяч. Це по 30 тисяч у місяць получається. Да, розмір допомоги на поховання буде в 2020 році складати 1500. Розмір допомоги на лікування для пенсіонерів буде максимально складати 2400 по розрахунку прожиткового мінімуму, ми прив'язані до прожиткового мінімуму, а для працездатних осіб потолок буде 300. Угу. Є, бачу. Тому цей напрямок першочергово треба приймати, щоб січня місяця ми забезпечили прийом звернень громадян. Зубопротезування, значить, було заплановано 150 тисяч, біля 30 осіб стали на чергу, і вони до кінця року будуть забезпечені пільговим зубопротезуванням, так як планувала, по 5 тисяч на кожну людину. В середньому? Так, да, в середньому, не більше, не більше 5 тисяч, бо там і менше. Тільки пройшли обстеження. І вони в роботі всі. Да. Є ще додатковий резерв? Додатковий резерв вже на наступний рік, так вони і плануються. Да. Сюди війшли і чорнобильці, учасники АТО, учасники. У нас є черга атошників, є черга чорнобильців і інших пільгових. Да. Домовилися, то коли зайде, щоб не було такого, хто перший. Ну, хто перший став, того і все. Тому кожен має свій напрямок, є своя черга у кожного, і ми її контролюємо. Нарада в кабінеті міського голови пройшла плідно та, головне, результативно. Учні відверто зізнаються. Не все, що обговорювалось, було зрозумілим, але пояснення та уточнення Сергія Мазура дали змогу більш точно зрозуміти кожне із питань та зробити для себе певні висновки. Робота мера – це дуже складна робота, тому що потрібно бути освіченим в багатьох напрямках, тому що ми оглядали і проблеми медичні, і проблеми соціальні, і також проблеми спорту. Тому потрібно бути освіченим в багатьох напрямках, я вважаю, що ця робота дуже складна. Це дуже корисно знати, що проводить наш міський голова, і також мені дуже було цікаво почути, бо дуже цікаво було знати, що як відбувається. Де це відбувається і в якому місці? Мені дуже було цікаво спостерігати за тим, як проходить робота у міській раді і яка тяжка робота у нашого мера, яких зусиль і сил він прикладає до того, щоб зробити те, що було добре всім, всій громаді.
Сергій Мазур відзначає, робота з молоддю завжди в пріоритеті Балтської міської ради, адже саме молоді належить жити в нашому місті, розвивати його, і тому дуже важливо інтегрувати підростаюче покоління в справи розвитку міста, його благоустрою, покращення інфраструктури. Ми шукаємо різні форми, методи і засоби для того, щоб не тільки від людей середнього віку, старшого віку, а саме головне від завтрашнього дня, це наші діти, це наша молодь, шукати, інтегрувати, збудувати систему так, щоб вони були в епіцентрі подій, щоб вони були ініціаторами тих процесів, які вони вбачають, потрібні для школи, для їхнього мікрорайону, загалом для їхнього місця відпочинку, перебування і життя. Щоб максимальна кількість дітей середньої та старшої школи могла розуміти, що таке система управління з одного боку. Але це не головне. Головне те, щоб могли розуміти, як працює вся велика інфраструктурна система. Як працює і наскільки важка сьогодні праця двірника, працівника поліції, медика, фельдшера, лікаря, щоб ми розуміли, що таке система культури, а не просто будинок культури, щоб ми розуміли, що таке публічна бібліотечна справа, яку ми сьогодні відбудовуємо, щоб ми розуміли, що таке спорт середини і що школа – це не тільки уроки, домашні завдання, клас, ноутбук, проєктор, інстаграм, фейсбук. Це зовсім ще інші є процеси. Я хочу, щоб ця різниця і ось ця відстань між дорослим і дитячим життям, вона мінімізувалась. І щоб діти розуміли, що ті процеси, над якими сьогодні стоїть родина, батьки, вони є важливі для завтрашнього дня. Ми намагаємося завтрашній день прискорювати вже сьогодні.